Основним літаком, на якому Гемптон виконував бойові завдання, є американський багатоцільовий винищувач F-16, який, вірогідно, є найпопулярнішим літаком четвертого покоління в країнах-членах НАТО, який так чекають в Україні. За словами Гемптона, його перевага в тому, що в кабіні все зроблено для зручності пілота, на відміну від радянських літаків. У наших літаках пілот є центральним комп'ютером, і усі датчики, усі дисплеї, авіоніка, зброя – усе проходить через пілота. Ми вдягаємо спеціальні шоломи, які дозволяють нам ніколи не дивитися униз у кабіну. Ми можемо дивитися, куди забажаємо. І всі націлювання, зброя, інформація – просто перед нами. І пілот з хорошою обізнаністю про ситуацію може робити майже все. У вас під рукою, поки ви літаєте та маневруєте, є 4 або 5 різних видів зброї, які ви можете використовувати. І просто дивлячись у цьому напрямку, ви можете дуже-дуже швидко поставити потрібну вам зброю туди, куди ви хочете. Міг-29, на яких я бував, були, можливо, на 30 чи 40 років позаду наших машин, тому що вони мали великі круглі датчики та багато кнопок, перемикачів тощо. Ми цього не робимо. Звичайно, у нас є резервні копії, але більшість основних дисплеїв схожі на екрани. Це просто інший, більш просунутий спосіб польоту, який потребує часу, щоб пілот звик робити це. Я впевнений, що ваші пілоти зможуть.